Схоже, росіяни почали мститися за Курськ. РФ знову вдалась до потужних обстрілів. Ця ніч пройшла дуже гучно на Київщині, Хмельниччині, Полтавщині, Херсонщині та в Харківській області. Удар був комбінований, в хід йшли як БПЛА, так і ракети. Без жертв, на жаль, не обійшлося. Як усе минулось, подробиці просто зараз. Та спершу поставте вподобайку та підпишіться. Розпочнімо з трагедії на Київщині. У ніч на 11 серпня в столиці та в області пролунав сигнал «повітряна тривога». І вже за кілька хвилин у передмісті столиці почулися вибухи. Їх було кілька з інтервалом у 5-10 хвилин. У телеграм-каналі повітряних сил ЗСУ написали, що ворог випустив на Київ балістичні ракети. Мер Києва Віталій Кличко проінформував, що вибухи пов'язані з роботою ППО в Київській області та просив громадян залишатися в укриттях. Проте без наслідків не обійшлося. На Київщині внаслідок ворожої атаки загинули чоловік і дитина. Тіла мирних жителів знайшли під завалами. Про це повідомили у ДСНС України. Кажуть, уламки ворожої ракети впали на приватні житлові будинки в Броварському районі. Ще троє людей тяжко травмовано. У постраждалих забої та садна тулуба, голови, кінцівок та переломи. Всім надається необхідна медична допомога. За інформацією глави ОВА Руслана Кравченка, це не єдині наслідки. У двох районах області два приватні будинки знищено, ще шість мають руйнування. Також пошкоджено чотири автомобілі. Але яка саме зброя ворогів спричинила трагедію, версії різняться. Глава Офісу президента Єрмак заявив, що до будинку потрапив шахет, зазначивши, що Росія продовжує вбивати людей. Пошкоджені багатоквартирні і приватні житлові будинки, підприємство, ринок та безліч авто. Такі наслідки удару ворога по Краматорську із РСЗВ «Смерч». Тілесні ушкодження отримало троє чоловіків та двоє жінок. Постраждало також два комунальники, вони у важкому стані. Місцеві пабліки уточнюють, що удар був старим містом у районі Старокраматорського машинобудівного заводу. Досі триває повітряна тривога в Полтавській області. За словами очільника області Філіпа Проніна, це найдовша тривога в області з 2022 року. Протягом цього часу в регіоні могли чути звуки вибухів. На щастя, влучань не зафіксовано. Постраждалих також немає. Гучно було й на Хмельниччині. Тут силам ППО вдалося знешкодити чотири ворожих БПЛА типу «Шахет». Постраждалих чи травмованих немає. Проте через падіння уламків пошкоджено резервуари для зберігання та переміщення цеху одного з виробничих підприємств області. На Харківщині теж є прильоти. Постраждало місто Золочів. За даними влади, ракета потрапила по даху будинку творчості для дітей та юнацтва. У селі Лісна Стінка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу касетним боєприпасом військовими РФ загинув цивільний 87-річний чоловік, пошкоджено 5 приватних будинків. У селі Курилівка внаслідок ворожого артобстрілу пошкоджено 2 житлові будинки. Також 2 будинки пошкоджено у селі Митрофанівка. В Однорогівці пошкоджено автомобіль. Не стихає на Сумщині. Тут російська армія здійснила 11 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів регіону. Зафіксовано 34 вибухи у 8 громадах. Відомо про поранену людину. Без постраждалих не обійшлося і на півдні. Очаків, що на Миколаївщині, був обстріляний російською артилерією. Під час атаки пошкоджено 7 приватних будинків та лінія електропередач. На території одного із будинків виникла пожежа. За уточненими даними, поранено 4 людей. Під роздачу потрапила також Козурубська громада. Там є ушкодження аграрної техніки. Поранення отримало 2, один лікується амбулаторно. Не залишають агресори у спокої і Херсонщину. Тут вони обстріляли 15 населених пунктів. Вони поцілили в адмінбудівлю та магазин, у 2 багатоповерхівки та 23 приватні будинки. Також окупанти пошкодили газопроводи тощо. Через російську агресію одна людина загинула і ще 11 дістали поранення, із них одна дитина. Таких широких російських обстрілів довгий час не було. Питання вам, глядачі, чи очікуєте ви посилення атак? Напишіть про це в коментарях. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими оновленнями. Більше інформації в наступному випуску. Розпочнімо з Харківщини. В обласному центрі внаслідок обстрілу ФАП-500 горіла будівля навчального закладу. Постраждав 67-річний чоловік. В Ізюмському районі у селі Першотравневе від роботи РСЗВ противника зруйновано житловий будинок. Поранено чоловіка 58 років. Загинули літня жінка та чоловік 24 років.
У Богодугівському районі у селі Івашки артилерійським снарядом пошкоджено дах двоповерхового багатоквартирного будинку. Постраждав 32-річний чоловік. А ввечері в Золочеві від РСЗВ «Ураган» пошкоджено 8 приватних житлових будинків, фасад лікарні. Постраждав молодий чоловік. Також є значні руйнування цивільної інфраструктури в Куп'янському, в Ізюмському, а в Черкаській Лозовій горіла трава. Росіяни зранку вдарили по Краматорську на Донеччині. За даними Донецької ОВА, загарбники влучили ракетою по об'єкту критичної інфраструктури в місті. Загинув працівник, ще декілька людей отримали поранення. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що після атаки в деяких районах міста зникло світло та вода. Загалом від обстрілів 9 серпня загинули 14 людей, ще понад 40 поранені у Костянтинівці, Селидовому та Сіверську. Про це повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Впродовж доби окупанти 470 разів били по 9 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Тут обійшлося без постраждалих. Переходимо до Дніпропетровщини. У Нікополі через влучання дрона «Камікадзе» поранений 1,5-річний хлопчик. Дитину шпиталізували в стані середньої тяжкості, повідомив керівник ОВА Лисак. Серед поранених ще жінка, якій 21 рік. Лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджена п'ятиповерхівка. Під обстріли також потрапили Червоногригорівська і Мирівська громади. Також противник спрямував БПЛА та важку артилерію. Тепер до Херсонщини. Гатили по регіону і продовжує це робити Росармія ще з вечора. Близько 22:00 російські військові з артилерії обстріляли Білозерську громаду на Херсонщині. Під удар потрапив 55-річний чоловік, який перебував на подвір'ї власного будинку. Його доправили до лікарні. Загалом тут поранено 6 людей. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, багатоповерхівка та 23 приватні будинки. Армія РФ обстріляла 17 населених пунктів, повідомив керівник ОВА Прокудін. Сьогодні зранку Херсоном ширився дим, ймовірно, від пожежі. Сірою пеленою затягнуло все місто і відчувається неприємний запах. Місцеві мешканці бідкаються, що немає чим дихати. Як виявилося, загоряння сталося внаслідок обстрілу. За словами фахівців, горить велика територія, тому оперативно загасити вогонь немає можливості. Ситуація ускладнюється високою ймовірністю того, що ділянки, де вирує вогонь, можуть бути ще не розміновані. Не стихало й на Миколаївщині. Тут РФ обстрілювала Куцурубську та Очаківську громади Миколаївщини з артилерії та дронами. Пошкоджено сільський клуб, дитячий садок та покрівля житлового будинку. Крім того, у місті Очаків через обстріли виникали пожежі сухої трави та будівлі. Гучно було також на півночі. Вночі та зранку 10 серпня російські війська здійснили 17 обстрілів Сумської області. Під обстрілами були 9 громад. Пошкоджено 4 житлові будинки та 2 магазини. Це дані Нацполіції. Місцеві чиновники повідомляють, що вперше зафіксували використання нових бомб з двигуном, які здатні летіти на більшу відстань, аніж каби. Про це повідомив Володимир Артюх. Далі цитую. Нині зроблено 24 пуски таких ракет. Раніше це були просто каби, які планували і наносили удари по населеним пунктам і об'єктам інфраструктури. Зараз з'явилися нові боєприпаси, плануючі. Вони те ж саме, як і каб, але має двигун, і вони летять значно далі в 2 рази і точніше. Їх було запущено 11, стверджує глава ОВА. І про небезпеку з півдня. В Чорному морі сьогодні вранці фіксується один російський ракетоносій з загальним залпом до 4 калібрів, кажуть Воєнно-морські сили України. В акваторії Азовського ворожих кораблів немає.